Наш ранковий етер продовжує розповідь про неймовірну киянку з неймовірним захопленням. Юлія Васильєва – мініатюристка. Майже не дихаючи, талановита киянка в'яже малесенькі м'якенькі іграшки. Голками для шиття або кінчиками пальців майструє деталізовані інтер'єри розміром з дитячу долоньку. Без мікроскопа і лупи, лише за допомогою дотику Юлії під силу створити навіть предмет розміру 1 міліметр. Та найцікавіше, що її крихітні композиції роблять величезну справу. Допомагають ЗСУ наближати перемогу. Якщо зазирнути всередину цієї коробочки, можна розгледіти виделку розміром в 1 міліметр. Це, власне, одна з моїх улюблених робіт і одна з найдовше створюваних. Затишна дачна композиція зі столом, пирогом, брилем, чаєм, деревами, літом, парканчиком і затишком. Її можна отак закрити, покласти в кишеню і носити з собою. Юлія Васильєва – мініатюристка. Ювелірні роботи киянки вражають своїми розмірами та деталізацією. Зверніть увагу на цю композицію дверей. З одного боку вони старі й пошарпані. Тут з одного боку старе, розвалене, захаращене, засмічене, з недопалками, зробленими з волосини з перуки, яка була пофарбована в кольори цигарок. Тут навіть можна побачити слід помади на паперовій скляночці, стаканчику від кави або чаю, бляшанки зім'яті і так далі. Ця сторона дверей символізує занепад, та якщо повернути їх іншим боком, можна побачити відродження – красиві лаковані двері з ліхтариком в охайному дворі. Ще тут є такий секретик. Ключики від обох дверей. Мініатюра захопила Юлію ще в дитинстві, коли батько повів її у музей мікромініатюри і показав роботи видатного майстра Миколи Сядристого. Пам'ятаю, як я побачила троянду мініатюрну в людській волосині. Я не уявляю, як він це зробив, але вона неймовірно реалістична. І я пам'ятаю, який це був захват в дитинстві. Як це можна? Троянду, волосину. Мене це просто... Для мене це було диво. Юлія дивилася відео майстер-класів і робила перші спроби у мініатюрі. Однак тривалий час це було просто захопленням. Серйозно зайнятися творчістю дівчину змотивувала хвороба. У мене почалося запалення очей. Я рік з ним боролася, лікарі не знали, що відбувається, чому в мене постійно поновлюється запалення. Іронічно, але саме в цей час я почала займатися серйозною мініатюрою, тому що зрозуміла, що я руками інколи відчуваю значно більше, ніж можу побачити очима. Тобто, якщо я чогось не бачу очима, це не означає, що мої руки цього не відчувають. Так дівчина почала плести крихітних амігурумі. Амігурумі – це плетена іграшка. Я почала плести оці іграшки менше, і вони мені вдавалися, не вдивовижу. Причому я інколи навіть не бачила, що я роблю. Але я зрозуміла, наскільки чутливими можуть бути руки. Амігурумі Васильєвої здобули друге місце на конкурсі плетених виробів в Українському центрі культури і мистецтва. Відтоді дівчина почала розвивати свою майстерність. Іграшки ставали такими мініатюрними, що замість спиць Юлія стала плести їх голками. У мене іграшки були такі до 10 сантиметрів розмірі. А зараз я роблю максимум сантиметр, зазвичай менше, плюс-мінус кілька міліметрів. Зараз Юлія працює з найрізноманітнішими матеріалами – пластиком, деревом, тканинами, фольгою. Інструментів використовую безліч, абсолютно різних, починаючи від зубочисток, голок, булавок, шпильки – це улюблений взагалі інструмент, силіконові пензлі різної форми, так і звичайні інструменти для, отут написано «nail art», для манікюру, для створення різних візерунків на нігтях. Мисткиня працює без мікроскопа чи лупи. Під час процесу намагається навіть не дихати, адже роботи бувають такі мініатюрні, що можуть легко загубитись. У мене був, в принципі, не один випадок, коли я кілька годин мучилась, вже і по батюшці, і по матушці цю дрібничку згадувала, і вже сердилась, і нарешті я її зробила. Я її перед собою поклала і зробила так. Фух. І вона полетіла. І я її так і не знайшла.
Своєю творчістю Юлія ділиться у соцмережах. Там у дівчини замовляють роботи і з України, і з-за кордону. Найбільше цікавляться колекціонери зі Сполучених Штатів. Туди й поїхала одна з найскладніших робіт Васильєвої. Мені замовили велосипед, який стоїть біля старого паркану серед заквітчених кущів і дерев. У отакого розміру бляшаночці. 3-4 сантиметри приблизно розмір роботи, чи навіть менше. І там в цьому всьому мав бути паркан, і велосипед з педалями, зі шпицями на колесах, з усіма максимумом деталей, які тільки спроможно буду зробити. І в мене лише на сам велосипед пішло на кілька спроб, пішов майже місяць. Але в результаті вийшла одна з моїх найулюбленіших робіт, якою я дуже пишаюся. Юлія – волонтерка спільноти «Печерські котики», плете маскування для бійців. А ще регулярно розігрує свої роботи на благодійних аукціонах. Цю нагороду мініатюристка дістала за допомогу Вінницькій територіальній обороні. Цей розіграш благодійний збір проводився в межах Вінницянського кінофестивалю, слово «Вінниця». І він допоміг зібрати найбільше коштів серед усіх лотів, і вони мені подарувало в зв'язку з цим такого чудового слоника, квадрокоптера, зробленого з переплавлених гільз. Ось, яким я дуже пишаюсь. За освітою Юлія – політологиня, працює сценаристкою. Мініатюра – це справа її душі, а ще диво, яке вона побачила колись у дитинстві і яке хоче подарувати іншим.